Помер знаменитий французький актор Жан-Поль Бельмондо. Йому було 88 років. Відомо, що Бельмондо помер у себе вдома в Парижі. Останнім часом він почувався недобре, так сказав його адвокат. Жан-Поль Бельмондо – одна з найвідоміших постатей світового кінематографу. В його доробку 92 ролі. Серед найвідоміших фільмів – «Казино Рояль», «Людина з Ріо», «Професіонал». Через нетипову зовнішність, зламаний ніс, повні губи, мускулисте тіло, Бельмондо завжди запрошували грати в комедіях і бойовиках. Окрім того, завдяки спортивному минулому він часто сам був виконавцем трюків. Бельмондо удостоєний золотої пальмової гілки Каннського кінофестивалю та володар золотого лева від Венеційського. Коли у Франції прощатимуться з культовим актором, наразі невідомо.